На каналі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Бізнес на піску, промисел на шкоду державі збурив громаду Червоної Слободи. Чому на незаконних видобувальників немає управи? Проект пілотний, модель європейська, влада і стражі доріг покладуть край стихійним парковкам у Черкасах. Стати на ноги і допомогти іншим, як переселенці зі Сходу взялися самі облаштовувати життя на новому місці. Молоді та амбітні золотоніським школярам влаштували екскурсію журналістською кухнею. Будували шелест, жили докунами, як і де пластунам знадобився набути багаж знань та вмінь. Тепер про ці та інші теми докладніше. Більше 10 років біля села Червона Слобода незаконно миють пісок. Місцеві жителі стверджують, дозвіл на видобуток мають тільки дві організації. Втім, власих до легкої наживи чимало, а влада просто закриває очі. Тож люди зважилися на кардинальні дії, аби раз і назавжди позбутися нелегальних бізнесменів. Мітингувати біля місця незаконного видобутку піску – такий один із перших рішучих кроків червонослобідчан. До цього вони писали заяви до правоохоронних органів. Та віз і нині там. Голова села заявляє, дана територія належить району, а не селу. Тож, управи на незаконних видобувальників він не має. Не приїхав на запрошення селяни керівник райдержадміністрації. Втім, запевнив, він на боці закону. Хоча селяни й нагодилися зненацька, проте працівники, помітивши гурт, людей та камери, втекли кущами, залишивши техніку. Кожен день чуємо, бачимо, як видобуваються наші надра. А це не відновлювальний ресурс, це не картопля, вибачте, зараз, що її посадили, на слідчий рік ще одна з'їде. Тобто нам утворюють перешкоди і в доступі до води, забирають наш ресурс, не платять податки. Червонослобідчани розповідають, від такого свавілля лише шкода. Розмиваються береги, обмежується доступ до води. До того ж, копачі не платять податки. Стосовно цього кар'єра, ми хочемо, щоб люди зверталися, наші сільські, до нас і піднімали питання про те, щоб цей кар'єр закрили, щоб піски бралися тільки для нашого села, тому що це наше майбутнє для наших дітей, для нашого бюджету. Не побачивши результату свого зібрання, селяни звернулися до правоохоронців, щоб раз і назавжди поставити крапку в боротьбі з незаконними бізнесменами. Ну, звичайно, село буде боротися. Село буде боротися, надра сільські, вони не відновлюються. Ну, по-перше, заважає дуже шум. Шум, люди скаржаться на шум, але ніхто нас не чує. Наша місцева влада, вона нас просто не чує, не людей не чує. Люди трошки інертні, вони розувірилися, тому що на протязі багатьох років ніхто не захищав народ український. Міліціонери, прибувши на виклик, оглянули територію та опитали свідків. Заповнили необхідні документи, описали майно. Після отримання повідомлення ми виїхали на місце скоєння пригоди. Побачили, що дійсно знаходиться техніка, замснаряд, який по прізвищу слідчо-оперативної групи, не працював. Дана подія внесена до єдиного обліку, проходять слідчі дії. Чи вдасться зупинити нелегальних бізнесменів, поки невідомо. Уже за дві години після зборів селян робота на об'єкті була відновлена. Місцеві жителі збираються боротися до останнього. Кажуть, якщо найближчим часом питання не вирішиться, вони вдаватимуться до більш рішучих дій. Яна Лимаренко, Наталія Кулик, Андрій Полинько, Черкаська служба новин. Край стихійним парковкам покладуть у Черкасах. Працівники ДАІ переходять на європейську модель роботи. Це пілотний проєкт. Новації вводять ще у кількох областях України. Працівників, які несли службу на блокпостах та в'їздах у місто, переводять на патрулювання населеного пункту. Нещодавно на сесії облради були виділені гроші на забезпечення роботи оперативних нарядів працівників патрульної служби та ДАІ у місті й області та на облаштування центру відеоспостереження за правопорядком. Необхідне обладнання вже закупили. Воно дає змогу вести спостереження за трьома сотнями найбільш пожвавлених місць. А на блокпостах працює відеоробот, який збирає інформацію та відсилає до найближчого чергового патруля ДАІ у місті. Це в першу чергу дає можливість оптимізувати ті витрати, які є, і сконсолідувати сили, безпосередньо роботу працівників ДАІ. Це дасть можливість в кінцевому результаті і направити роботу самих працівників ДАІ саме на зменшення порушень правил дорожнього руху.
На думку влади та правоохоронців, це також допоможе навести лад зі стихійними і незаконними паркуваннями. Завдяки новації даївці зможуть реєструвати порушення безпосередньо у місті, де цілодобово нестимуть службу 5 екіпажів. До цього це робив лише один екіпаж. Підготовлено розпорядження заборони безпідставної зупинки водіїв. В разі необхідності блокпости будуть встановлені на кращий термін. Поки замість працівників міліції чергування буде здійснювати відеоробот, він знаходиться на стопі, він працює на 360 градусів, і наш черговий в МВС постійно контролює, це все записується, ми в'їзд-виїзд з міста постійно будемо контролювати. Із 10 липня черкаські тролейбуси курсуватимуть за новим графіком. Про це повідомляє сайт Черкаської міськради. Зокрема, буде змінено розклад руху на тролейбусних маршрутах номер 1, 3, 7, 7А. З 30 червня в обласному центрі на зупинках громадського транспорту розпочато демонтаж застарілих графіків руху тролейбусних маршрутів. Встановити нові інформаційні таблички мають до кінця тижня. Головний рятувальник області розповів подробиці ліквідації масштабної пожежі в обласному музично-драматичному театрі, яка сталася 1 липня. Прикметно, що не спрацювала ані система протипожежної безпеки, якою обладнаний драмтеатр, ані система автоматичного пожежогасіння. Адже вони вже тривалий час просто вимкнуті через брак коштів на обслуговування. Окрім того, не опустилася протипожежна завіса, що відділяє глядацьку залу від сцени. Також через несправність насосної станції не вдалося задіяти пожежні крани. Востаннє театр пожежники перевіряли ще у 2013-му, і вже тоді в інспекторів були претензії до пожежної безпеки на об'єкті. Більшість із приписів не виконали саме через фінансову скруту. Нагадаємо, вогонь вирував на площі 500 квадратних метрів, і з ним боролися 17 одиниць пожежної і спеціальної техніки та 206 вогнеборців. В результаті пожежі повністю згоріла глядацька зала драмтеатру, а перекриття над нею від високих температур обвалилося. Втім, завдяки злагодженості дій підрозділів ДСНС вдалося врятувати сценічну, адміністративну частину і хол. Я горжусь тим, що ми зуміли зберегти те, що зуміли в цій ситуації. Це їхнє майно, дорогостоюче обладнання, всі декорації. Наразі усі обставини того, що сталося, з'ясовує утворена МВС слідча група, в яку війшли і представники ДСНС. Власне, сам Віктор Гвоздь радив не робити поспішні висновки щодо причин пожежі. Відзначив, що у черкасців більше версій, ніж у фахівців, які безпосередньо займалися її ліквідацією. А слідча група має оприлюднити свої висновки впродовж тижня. На даний час розглядається їх досить багато, до 10. В тому числі це аварійний режим електромережі, куріння, підпал. До основного висновку ми прийдемо методом виключення на основі проведених експертиз. Там питання стоїть, як на мене, значить, дуже уважно зараз дивляться по лінії, значить, порушення, значить, не порушення, а застарілого, значить, всіх електричних кабелів, значить, і так далі, тому подобне. Там певні порушення правил пожежної безпеки, значить, і по лініям в неустановлених місцях. Багато чого там можна дивитися. По багато версій, іменно що люди це підпалили, поки не знаходиться, я вам зразу говорю, поки воно не знаходить свого повідомлення, бо це. А оці версії щодо, значить, електричества або щодо побутової якоїсь версії, то вони мають місце. Нову форму та спорядження отримали рятувальники пожежної команди села Ірдинь. Комплекти літнього та зимового одягу, пожежні рукавиці, чоботи та всі необхідні засоби для гасіння вогню закупили за рахунок коштів районного бюджету. Витратили на це майже 80 тисяч гривень. Таку допомогу за останні 5 років частина отримала вперше. Кошти виділялися з районного бюджету, депутатський корпус проголосував, адміністрація теж підтримала і були закуплені форменний одяг для населення пожежної команди. Принагідно, очільник району ознайомився із роботою частини та вислухав решту проблем, пов'язаних із забезпеченням пожежних команд. Вона взагалі спочатку була професійна пожежна частина. Селище в нас проблемне, і не тільки селище, а особливо пожежні торф'яні масиви, що треба взагалі тримати пожежну частину, щоб вона була в належному стані.
Не чекаючи допомоги від благодійників, переселенці зі Сходу взялися самі облаштовувати життя на новому місці. Так у Черкасах колишні донеччани відкрили для біженців салон комісійних речей. На його базі ще й проводять для дітей-переселенців розвиваючі курси. Про тих, хто намагається знову стати на ноги і допомогти іншим – наш наступний сюжет. Ще рік тому Ольга Мордвінова вела престижний бізнес у Донецьку. Через війну втратила чи не все нажите за роки роботи. Взагалі я бухгалтер і працювала на фірмі по імпортному спиртному. Абсолютно ніяк не зв'язана ні з творчеством, ні з речами. І так як все потеряно, нічого не повернути. І фірму цю, якби, тут теж зараз такий доход у людей, які, я думаю, що краще потратять на їду, на необхідне щось. У Черкасах жінка розпочала нове життя. Щоб прогодувати родину, відкрила маленький салон комісійного одягу. В асортименті переважно жіночі та дитячі речі. Тому що старші у нас діти дуже сильно вибагливі. Переселенці започаткували у салоні благодійні суботи, у рамках яких звичайні люди приносять одяг і взуття, які потім безкоштовно віддають нужденним. Більшість клієнтів цього магазину – біженці зі сходу країни та Криму. Для них встановлені й постійні знижки. В асортименті магазину є товари, які виставили на продаж самі біженці. Ми можемо допомогти своїм людям щось продати і таким образом заробити якісь гроші. Раз на тиждень салон перетворюється на розважальну кімнату для дітей-переселенців. Донечанка Вікторія Кагаловська свою маленьку донечку Поліну приводить на заняття регулярно. Каже, так її дитина психологічно відпочиває. Дитю потрібно якби привикати з дітками спілкуватися, тому що на психологічно у мене дитина трохи страдає. Через всі ці переїзди і взагалі за всієї ситуації. На таких заняттях діти-переселенці розважаються, спілкуються і розвивають творчі здібності. Про війну тут намагаються не згадувати. Можна зробити лапки віддельно, пушки віддельно. Давай, зайчик, починай. Можна, наприклад, із якогось простих там, кусочків там, ткані, дерев'яшок, можна зробити дуже красиві там, предмети, дуже полезні, там, декоративні. Коли прихожу, хочеться узнати, волнуєшся, думаєш, що буде, там, цікаво. Коли уходиш, хочеться поскорее, щоб опять було заняття. От мастер-клас тут починається. А що ти будеш робити? Розклашувати. У планах донечан черкаською пропискою створити дитячий клуб читання. Там проводитимуться для дітей казкотерапію та вивчатимуть українську літературу. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Школярі з Золотоноші відвідали черкаські засоби масової інформації. Вони побували у редакціях «Прочерку», «Нової доби», прес-центру та громадського телебачення. Завітало молоде покоління і на Черкаську обласну державну телерадіокомпанію. Емоції та враження дітей від побаченого знає Галина Мазур. Ініціатором, затійником такої пізнавальної екскурсії став Дмитро Кузьмінський. Хлопець перейшов до 11 класу, але вже визначився, ким буде у майбутньому. І, незважаючи на свій молодий вік, вже працює у цій сфері. Взагалі у нашому місті є онлайн таке видання «Золотоноша як на ладоні», і цим керує Сергій Марченко. Тобто і він нас долучає якби до написання тих різних статей і також пропонує в кожній школі, щоб ми як представники могли зробити наподобі такого медіа свого порталу, де ми могли більш відчути себе в ролі як і керівників, так і в ролі журналістів. І я маю досить такий активний круг спілкування з моїми однолітками, які зацікавлені в цьому. І я подумав, чому нам би не відвідати Черкаси, в якому дійсно є що подивитися, що дізнатися та просто обмінятися досвідом. 9 молодих та амбітних особистостей з цікавістю слухали черкаських журналістів. Каріна Рудікова зізнається, що така зустріч не лише приємна, але й корисна. Адже поради фахівців у сфері медіа допоможуть їм у створенні власних матеріалів. Дуже сподобалось все, море емоцій. Хочеться дійсно, повернувшись в місто, відтворити на фоні побаченого, створити щось нове, укріпити ті організації, які ми вже маємо. Останнім медійним пунктом була Черкаська обласна телерадіокомпанія. Тут молодь провела більше 2 годин і познайомилась із штатними працівниками. Дізналася про особливості функціонування сучасного телебачення та радіомовлення. Унікальнішої професії журналіста немає. Це дуже така змістовна, глибока, цікава, переконлива професія, яка стверджує особистість
тому що ви будете мати право передати всі свої почуття, все своє осмислення, чи то через газету, чи то через засобами телебачення чи радіо. Повірте, це вибір, якщо він такий є, це дуже серйозний і змістовний вибір. Кореспонденти Черкаської служби новин розповіли, як створювати новинні сюжети, шукати теми та інтерв'юерів. Режисери ж розтлумачили гостям особливості монтажу та поєднання відеоряду з аудіо. І вже це відео йде зі звуком. Розуміло? Тобто за допомогою такої програми можна звук з'єднати з відео. Ну і так, в принципі, робиться кіно. Школярі відвідали студії телерадіокомпанії. Мали можливість не лише побачити, як журналіст працює в кадрі, а й відчути себе у ролі ведучих новин. Як виявилось, не так, то й легко читати текст софтвера. Десятикласниця Анастасія говорить, що саме телебачення справило на неї незабутні враження. І в майбутньому вона бачить себе саме у цій сфері журналістики. Це саме найбільше мене воно зацікавило тим, що якось притягує більше. Якось душа лежить до телебачення. Оце цікаво просто дивитися, як читати оце текст. Оце воно незабутні якісь такі почуття. Не лише телебаченням обмежилась екскурсія. Молоде покоління зазирнуло за лаштунки FM та дротового радіо і познайомилось з журналістами, які розповіли про особливості своєї роботи і продемонстрували, як вони записують та монтують програми. Дуже сподобалось Росія FM та Радіо Росія. Ми побачили, як можна змонтувати свій голос, побачили різницю свого голосу між реальному світі та після мікрофона. Ну, емоції великі, враження теж дуже багато. Галина Мазур, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Школа виживання, розпалити багаття, зварити кашу та збудувати шелест і прожити в ньому добу сам на сам. Все це під силу юним пластунам. Протягом року хлопці здобувають знання та необхідні навички у корінному таборі «Рекурсія». А влітку упродовж 2 тижнів застосовують усе вивчене на практиці. Як живеться маленьким козакам, розвідникам, бачили наші кореспонденти. Я ріжу м'ясо на засмажку. Доки Мирослав готує все необхідне для каші, Михайло та Влад слідкують за багаттям. Хлопці сьогодні на кухні чергові. У кожного свої обов'язки. Моя сьогодні функція – це слідкувати за вогнем, підкладувати дрова, роздувати, щоб воно не потухло. І якомога швидше закипів чай. Усі вони в таборі не вперше. Кажуть, тут не лише розважаються, а й вчаться дбати про себе та інших. Тут ми самостійні, робимо все майже самі. І нас вчать все робити. А от Сергій та Павло цьогоріч вже не в ролі учасників. Серед їхніх обов'язків – слідкувати за харчуванням дітей, їх безпекою. А ще усі свої знання про пласт передати молодшому поколінню. Табір мені дав самостійність. Я навчився більше практичного пластування. Це там розпалювати багаття, це там будувати шелести. Ну і я тут приїхав не сам навчатися, а більше як дітей навчити. Були інструктажі певні, якби з різних першої медичної допомоги, з виживання в лісі, з табірництва, якби. І ми зараз підсумовуємо це, вже передостанній день, ми підсумовуємо все, що вони дізналися, в вигляді питань, потім це ми перевірили, і вони будуть знати свої відповідні результати. Та чи не найтяжче із усіх завдань було збудувати в лісі шелест і прожити в ньому сам на сам добу. Більшість справились на відмінно. Нестор показує свій витвір. Хлопець із родини пластунів, тож до подібних випробувань звик. Був мій шелест, я в ньому ночував, там я залазив і спав. Не холодно було спати? Ні, спати було не холодно, я воно там розпалив багаття, воно мене гріло. А от Артем та Олексій у таборі вперше. Тож ночувати в лісі наодинці хлопці не наважились. Хоча намети з гілок збудували. Більше всього мені в таборі сподобалось, як ми вставали вночі. І в нас була спочатку зарядка, а потім ми працювали. Ми вішали щоглу для прапора, збирали дрова, розпалювали вогонь, готували їсти. Трохи спочатку морально було важко, йшли дощі, ми трохи в палатках сиділи, а потім, коли вийшло сонце, то ще хочеться залишитися, навіть додому не хочеться їхати.
Комендант табору Іван Колодницький з дітьми працює більше 12 років. Каже, подібні заходи допомагають хлопцям перевірити себе на сміливість, витривалість, вміння підкорятися. Крім цього, тут вони здобувають багаж знань та вмінь, які неодмінно знадобляться їм у повсякденному житті. Цей табір діти наполовину продумували самі. Що це мається на увазі? Вони протягом року думали програму. Старші пластуни тільки втручаються в момент, коли не в правильному руслі рухається. До нас звернулася організація «Пласт» міста Черкаси допомогти у проведенні такої таборної зміни. І за сприяння особисто Сергія Миколаївича Терещука, фірми «МАІС», здійснено допомогу щодо організації цього табору. Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. І до новин спорту. У Південній Кореї триває Всесвітня універсіада. Впродовж другого дня програми студентських змагань близькою до нагороди була черкаська дзюдоїстка Анастасія Сапсай. На жаль, цього дня у змаганнях із дзюдо жоден із українців нагороди не здобув. У ваговій категорії понад 78 кілограмів найближчою до медалі була саме Анастасія Сапсай. Спортсменка успішно пройшла до 1/8 фіналу та у чвертьфінал. У півфіналі черкащанка зазнала поразки від представниці Японії Сарі Асашини, яка у підсумку здобула золоту нагороду. Таким чином Сапсай мала шанс здобути бронзу, але не змогла здолати Санту Ракеніте з Литви. Нагадаємо, 2 роки тому на універсіаді в Казані Сапсай також була п'ятою. Впродовж 4 днів в обласному центрі стріляли з луку найсильніші українські спортсмени. Родзинкою всеукраїнського старту, який відбувся на відкритому повітрі, стали фінальні перестрілки, які провели у самому серці Черкас. Фінал прийняла долина Троянд, там і визначали чемпіонів України. Так, у чоловічому старті перемогу святкував сумчанин Микита Шишкін. У жінок рівних не було Катерині Полесі зі Львова. Черкаські лучники відзначилися бронзою у командному чемпіонаті серед жінок. Прекрасну стрільбу показало тріо наших дівчат – Христина Хвиль, Софія Новіцька і Юлія Щіпак. Цікаво, що вони стали єдиними, хто нав'язав боротьбу збірним першої групи. А на шляху до нагород збірна Черкащини перемогла міцну команду «Чернівців-1». Перемогу у жіночому старті здобула команда «Харків-1». У чоловічому командному заліку рівних не було команді «Львів-2». Черкаські чоловіки стали 8-ми. Правда, слід відзначити, що у черкащан одна з наймолодших збірних на цьому турнірі. Індивідуальні фінали у чоловіків та жінок супроводжував дрібний дощ. Під його акомпанементи перемогу святкувала львів'янка Катерина Полеха, а у чоловіків тріумфував Микита Шишкін-Сум, який виграв у протистоянні з Ярославом Окринським. Попри несприятливі погодні умови, гості з усієї України відзначили рівень проведення турніру, а особливо фінального дня змагань. Черкаси стали другим містом, де фінал турніру проводять у людному місці. До цього подібним рівнем проведення змагань міг похизуватися лише Львів. Це непогано для того, щоб, по-перше, це є популяризація все-таки виду спорту, він у нас трошечки специфічний. І не всі знають, що таке стрільба із лука, а так проводити, як проводиться, наприклад, фінал «Золотої осені» у Львові, теж в центрі міста. І тут провели досить так на високому рівні змагання. Окрім олімпійського луку, черкаси на високому рівні прийняли чемпіонат України з блочного луку, який напередодні відбувся на стрільбищі фізкультурного оздоровчого комплексу. Подробицями чемпіонату України зі стрільби з луку поділилися господарі старту, наші черкаські атлети. У програмі «На пульсі спорту» вони розповіли про особливості змагань та їх значення для нашої області. Відверту розмову про розвиток у Черкасах одного із олімпійських видів спорту дивіться сьогодні о 21:30 на телеканалі «Рось». На Черкащині з'явилося ще одне спортивне подружжя. Днями один із боксерів українських атаманів Чигиринець Олег Пруткий одружився. Його обраницею стала тренер з легкої атлетики Мар'яна Вареник. Про це інформує видання «Нова доба». Прикмети часу у випусках ЧСН о 16:19, о пів на 10 вечора. У цьому випуску ще про погоду. До зустрічі завтра о цій порі.